Пан Володимир працював в органах Міністерства внутрішніх справ 20 років. У 2000 році вийшов на пенсію. За словами чоловіка, з 2008 року пенсіонерам МВС не проводили перерахунку індексації пенсій. Пенсію нам виплачують по спеціальному закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу органів внутрішніх справ. Тобто, якщо цивільним пенсіонерам індексують, перераховують, то нам потрібно, щоб була постанова Кабміна про зміну грошового забезпечення. Зміну грошового забезпечення поліцейським в 2005 році внесено постановою номер 988 від листопада 2015 року. Але ми не були прирівняні до поліцейських, тому Верховна Рада 23 грудня 2015 року прийняла закон, яким прирівняла нас до поліцейських і в питанні соціального захисту і перерахунку пенсій. Тобто 29 грудня 2015 року цей закон вступив в силу і з 1 січня 2016 року нам повинні були перерахувати пенсії. Однак на гроші чекають вже більше 9 років. Пенсіонери кажуть, неодноразово зверталися до суду, пенсійного фонду і соцзахисту. Проте безрезультатно. Особисто я зустрічався з Петром Олексійовичем Порошенком в Тернополі на театральному майдані. Він мене похлопав по плечі, вашу проблему знає, ми її вирішимо. Оце буде засідання сесії, ми гроші вкладемо. Їм порахували до копійки, 7,5 мільярда для виплати нам всім грошей, що треба з різницею, заборгованістю і тому подібне. Що це означає? Два роки назад нам повинні були віддати гроші. Тими грішми хтось користується, так? Чи вони на відсотках, чи вони десь, але вони не в нас. Протестувальники зустрілися з директором Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації та представниками пенсійного фонду. Спільно прийняли рішення надіслати звернення президенту України. Люди вимагають провести перерахунок пенсій колишнім працівникам МВС і усіх силових структур, а також притягнути до відповідальності керівників державних установ, які порушили пункти порядку перерахунку пенсій, який затвердили постановою Кабміну. Хочу сказати, запевнити вас, в основному я ознайомився всіма пунктами, і запевнити вас, що це звернення, яке вами буде прийнято і проголосовано, воно буде передано в центральні органи влади, і в секретаріат президента, і кабінет міністрів, і в Міністерство соціальної політики, всі зацікавлені органи влади. Ми розуміємо, що ви розумієте, і ми розуміємо, що це потребує вирішення центральних органів влади. Представники Головного управління Пенсійного фонду України в області прийняли звернення і пообіцяли його передати керівництву у Києві. Ми ваші вимоги приймаємо, і я даю вам повну гарантію, що ці вимоги будуть передані на керівництво Пенсійного фонду України. І відповідно хочу сказати, що відповідно ті вимоги передбачають, щоб на рівні Пенсійного фонду України були в першу чергу розглянуті і прийняті відповідно якісь рішення на законодавчому рівні щодо даного перерахунку. Протестувальники кажуть, якщо до їхніх вимог не дослухаються і не виплатять борги з 1 січня 2018 року, обіцяють вдатися до більш радикальних методів відстоювання своїх прав. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.